Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами відправимось в подорож до Сполучених Штатів Америки. We've been on the run, driving in the sun, looking out for number one. California, here we come, right back where we started from. Well, hustlers, grab your guns, your shadow weighs a ton, driving down the 101. California, here we come, right back where we started from. California. Nothing's gonna stop me now. California, here we come, right back where we started from. A pedal to the floor, thinking of the war, gotta get us to the show. California, here we come, right back where we started from. California. California. Музика Сполучених Штатів Америки упродовж тривалого періоду часу збирала в себе ознаки різноманітних стилів. Насамперед це були європейські професійні традиції та африканські фольклорні ритми інтонації. Послухайте одну з відомих пісень американського співака Френка Сінатра, який був представником європейських професійних традицій. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting. Something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first. А зараз
прозвучить пісня Рея Чарльза, представника афроамериканської культури, в якій буде чути чіткі ритмічні інтонації, які характерні для африканської музики. Одним з найвідоміших композиторів Америки є Джордж Гершвін, який має українське коріння. Він народився у районі Бруклін у Нью-Йорку в сім'ї емігрантів з України. Його батько емігрував до Америки з Одеси. Творчість Гершвіна була успішною, популярною і визнаною. Гершвін писав класичну музику і сучасну музику, музику до кінофільмів. Найвідомішим твором вважається перша національна американська опера «Поргі і Бес». Її популярність не згасає сьогодні. Послухайте колискову з цієї опери. Thank you.
ми почули незвичайні інтонації негритянської колискової пісні. Вони істотно відрізняються від інтонації українських колискових пісень або інших народів своїми гострими зрушеннями. Послухайте вокальний твір, який об'єднав дві колискові пісні – українську «Ой, хобіт сон» та американську «Summer Time» – виконання гурту «Ля Віла». Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питає ця сон дрімоти, а де будем ночувати? Гарно прозвучав синтез української та американської музики. Подорож по Америці ми продовжимо на наступному уроці. А зараз перевірте свою увагу та оберіть правильну відповідь. Перевірте свою відповідь. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!